Ви допускаєте таку грубішу помилку, продавці, які продають квіти, що робите відосики свої. До речі, я продаю різноманітні квіти. Ось бачите, суничка, гейхерки, лаванда, гортензія, все є в наявності, хто бажає. Зараз ось сьогодні, якщо хто успіне купити, по 65 гривень гортензія, прям знижка, тому що треба срочно продати. Яка у вас помилка? Тому що ви всі робите свої зараз гарно, в усіх цвітуть клумби, всі квіти на клумбах, і ви робите під музичку обзор, огляд ваших клумб. Це така грубіша помилка, я вам серйозно кажу. У вас, я от спостерігаю, де за якими людьми, які теж продають, ви ж, у вас менші перегляди. Ви включаєте камеру, не соромтеся, і показуйте, і розказуйте своїми словами все, що ви знаєте про рослину, і побачите результат, і напишете мені, дуже часто пишете мені в особисті повідомлення, щиро вдячна, дуже приємно, навіть, цікавитеся мою думку, як оцінити товар, там, і тому подібне. Перше, на кожен товар є свій покупець. Тут нема совєтчиків, тільки ви самостійно приймаєте рішення, яку ціну ставить. А от в тому, щоб ви знімаєте відео, ви просто витрачаєте час, але ви не показуєте себе, а люди йдуть на людей. Якщо ви будете показувати себе, ви вже рекламуєте, показуєте свій товар. Кажете, ось в мене така троянда там розрослася, там я її там чи почеренкувала я її і от можу продати таку, хто надо. Тобто, якби люди будуть дивитися ваше відео, і це вже йде реклама вашого товару, понімаєте? Тобто, вам не треба платити за в якихось групах, там, комусь платити за рекламу. Ви самі, ви отримуєте задоволення від того, що ви показуєте людям свою грядочку, свою красоту. Он, бачите, сонечко в мене зараз світить. От якби я зараз, так як ви показуєте, там трояндочки, які там у мене, он, турецька гвоздика. І от уже дуже багато у мене було замовлень іменно з таких відео, що я просто показую. Наприклад, гейхеру я показувала великі кущі. У мене людина купила два великих куща. Ну от їй іменно сподобалося той кущ, який я показувала. Вона купила так само, там гвоздіку купили, ще щось. До чого вам веду? Просто включайте телефон і говоріть. Говоріть з телефоном, а на другій стороні з вами будуть спілкуватися у коментарях люди, ті, які будуть дивитися ваше відео. Всім бажаю добра, натхнення, прислухайтеся і буде вам успіх. Підписуйтесь на сторінку Солнышко Юлія, щоб не пропустити багато новинок, цікавинок в асортименті квітів. 8 видів ікри, червона-чорна щука, аквакультура, а також поради з приводу, як себе любити, створювати бізнес і отримувати кошти своїми ручками, своєю працею.